7 січня у Смілі продовжили моніторинг якості харчування дітей в навчальних закладах Сміли. Розпочали цього дня перевірку з найбільшого дитсадка Сміли, де виховують понад 200 дошкільнят. У дитсадку номер 23 Чиполіно, що в центральній частині Сміли, у перевіряльників ретельно оглянули наявні сертифікати про вакцинацію, санітарні книжки, зробили температурний скринінг і опісля запросили на харчоблок. Хліб, сир, зерновий, банан. Або двойна порція. Оскільки сніданок скінчився, то аби пересвідчитися, що він відповідав нормам харчування, начальник управління освіти, молоді та спорту оглянула добові проби. Вони відповідно до вимог зберігалися на харчоблоці. Отже, на сніданок у нас був салат із свіжої капусти. Да. Так, добова проба, салат із свіжої капусти. Далі, омлет з моркви. Ні, омлет. Омлет з морквою. Омлет з морквою, так, чудово є у нас. Сік, напій у нас. Це на що за напій? Яблучний. Яблучний сік, так, добре, дякую. І був ще банан, так? Ну, фрукти ми не ставили. Фрукти ви не ставите, але банани у вас всі ви роздали дітям, так? Так, у нас нема такого, що залишається, привозить хазяїн, ми все. Так, хорошо, тобто по кількості дітей. Так, по кількості. Так. Тетяна Трушкова оглянула і процес приготування обіду для дітлахів. Ну, тут капустня готується, паша, кури нам завозяться заморожене, не заморожене, охолоджене м'ясо. Варимо ми тут, у нас вариться курка з яблуком, тушкуваємося, вариться капусняк, вариться паша, вариться компот із сухофруктів. Для нас, як для поварів, трошки складніше меню, але ж воно більш різноманітне і для дітей. Страви різні, страви, наприклад, і української кухні, і зарубіжної кухні. Ну, ми стараємося, щоб дітям сподобалося. Меню нове, для нас теж нове. Ну, будемо бачити, як. Хочемо, щоб діткам сподобалося. Проінспектувала начальник управління освіти і комору, де у дитсадку зберігають продукти. Це вимагає ХАСП. Система безпеки продуктів. Ми в цьому році зробили ремонт і виокремили овочеву зону. І плюс комора, ви можете подивитися. Крупи зберігаються відповідно до вимог ХАСП. Ви бачите, у нас алергени. Ті крупи і продукти, що є алергенами, вони окремо. І в холодильнику, і крупи зберігаються окремо. Звісно, що дуже багато ще треба ще нам роботи провести, але ми постійно в русі, постійно щось вдосконалюємо, тому що вимоги зараз підвищені до дитячого харчування, особливо вимоги безпеки продуктів ХАСП. Тому все, що можливо зробити, щоб убезпечити дітей, робиться з нашого боку. Ми дуже щільно співпрацюємо з підприємцем. Ми завжди з ним знаходимо спільні точки, він йде завжди нам на зустріч, які у нас є питання, ми завжди з ним вирішуємо позитивно. Ми дуже вдячні, ми вже з ним співпрацюємо більше 2 років, і це нове меню ми з ним освоїмо разом. Велику роботу під час впровадження нового меню, запевняє завідувачка дитсадка, проводять з батьками вихованців та по можливості враховують побажання малюків, котрі є головними споживачами нових страв. Ми з батьками співпрацюємо дуже позитивно, щільно. В вайберських групах ми моніторимо, яке ставлення дітей до страв, тому що діти додому приходять і розповідають, що смачно, що не смачно. Батьки постійно відгукуються. Ми анкетуємо батьків, спеціально створили анкети такі, роздаємо анкети, батьки нам пишуть свої відгуки щодо харчування. І за проханням батьків щоденно ми фотографуємо страви, і батьки дійсно бачать, що дітям готується. І на сніданок, і на обід, на вечерю. Ми вже майже 2 місяці фотографуємо страви. Зараз для нас дуже важливо, наскільки це меню реальне. Ми моніторимо, тому що ми є членами цієї робочої групи по створенню нового меню. І перше меню було створено на осінньо-зимовий період. Зараз ми будемо розробляти нове меню на весняний період. І для нас дуже важливо, щоб це меню було реальним, щоб для дітей воно було смачним,
щоб ті продукти, які у нас є, продукти дуже дорогі, ви знаєте прекрасно, що зараз дуже дорогі продукти, щоб це з'їдалося дітьми. Тому, якщо і є якісь шарахуватості, я думаю, що ми їх всі згладимо при розробці нового меню. Ми взаємодіємо не тільки з батьками, а ми кожен день питаємо дітей, наших працівників груп, проводимо наради, опитуємо, що діти краще їдять, над чим треба працювати, тому що так, дійсно, нам треба в чомусь змінюватися і самим. Діти мають їсти більше овочів, діти мають більше їсти фруктів. Для дітей нового покоління цікаві нові страви, кухні інших народів. Але ми вважаємо, що треба зберегти наше, треба зберегти культуру дитячого харчування і залишити в цьому меню ті страви, які більш підходять до дитячого харчування і ті страви, які діти люблять. Тобто це таке поєднання різних підходів. Я думаю, що гармонійне поєднання, я думаю, що це правильно. Чи є вже певні задумки, що зміниться на наступному етапі у весняному меню, крім додавання сезонних овочів і фруктів? Ну, у нас весняне меню буде відрізнятися хоча б тим, що з 1 березня ми не маємо права дітям давати свіжі овочі. Це вимагає інструкція з харчування, і у нас всі салати будуть тільки з тушених овочів. Це принципова така відмінність весняного меню. Ми вже розробили більше 24 видів салатів, дали на обговорення дитячим садочкам, які з них вставляти в нове меню. А ті страви, які є основні, перші, ми настільки підійшли до розробки осінньо-зимового меню, що у нас, в принципі, не повторювалися ті страви. І я думаю, що практично основне меню буде залишатися в тому ж вигляді, але ж з урахуванням того, які страви не підійшли, будемо так говорити, тому що, знаєте, треба вивчати думку, перш за все, дітей, тому що вони у нас основні клієнти. А ті страви, які треба, щоб діти споживали, тому що це не виховано в культурі харчування, то тут уже треба нам проводити роботу з дітьми, тому що ви знаєте, що ми не знаємо ще як, ми зараз поступово відходимо від повного споживання солі, цукру. Ми ще не знаємо, як воно буде, але оцей поступовий відхід, то ми моніторимо, дивимося, як діти будуть реагувати на це. Визначилися зі своїми гастрономічними уподобаннями вже й юні колегіанти Сміли. Адже нове меню почали поступово запроваджувати в їхньому закладі ще з початку минулого року. Дуже неймовірно смачні страви, дуже очікували бургери, неймовірно смачні, завжди все тепле, свіже. Як всі сахари зменшилася кількість, чи відчувається? Вам замінили соусами більше, так? Так, замінили соусами. Звичайно, харчування стало набагато корисніше. За останні місяці у нас дуже змінилися салати. У нас з'явилися салати з синьої та білої капусти. Також з'явилася морква по-корейськи. Додають часто до салатів різноманітні горішки, також горошок, кукурудзу і різне насіння, таке як гарбузове та соняшникове. Я люблю салат із корейської моркви. Чи можна сказати про м'ясні страви? З м'ясних страв мені дуже подобаються котлети. Мені найбільше подобається узвар. Цей напій дуже корисний. Морква – це салат у нас. Морква корисна для зору. Вона дає для нас таку енергію на цілий день. Відразу я хочу сказати, що меню дещо відрізняється, ніж у закладах дошкільних. В першу чергу це різні вікові категорії. Якщо в садочках ми мали дві вікові категорії, то безпосередньо в школах меню складається згідно трьох вікових категорій. Перше меню для дітей від 6 до 11 років, друге меню від 11 до 14 років і третє меню від 14 до 18 років. Крім того, всі заклади загальної середньої освіти є автономними, тобто вони самостійно проводять тендер. У цьому році у школі номер 3 колегіумі відбулися відкриті торги. В аукціоні взяли участь три учасника, перемогла приватний підприємець Людмила Новачуб. Тож саме з нею було заключено договір про надання послуг з харчування.
однією з умов впровадження нового харчування в закладі, це, звичайно, є створення сучасного харчоблоку. У нашому закладі ця робота вже ведеться з 2018 року. Ще за ініціативи попереднього директора Тетяни Анатоліївни Карло було зроблено капітальний ремонт приміщення харчоблоку і встановлено багато сучасного необхідного обладнання. Електропательня дає можливість швидко готувати страви із м'яса і риби. Електроплити, на яких готовляться перші, другі страви, які дають можливість приготувати страви калорійні і в той же час поживні. Електромармит, який дає можливість утримувати страви довгий час теплими. Харчоварильний котел, який дає змогу довгий час утримати теплу воду, а також теплий чай, щоб роздати дітям його теплим і свіжим. А також італійська овочерізка, а також м'ясорубка, холодильна шафа і раковини для миття посуду. Для зручного, а найголовніше безпечного приготування їжі було також закуплені із нержавіючої сталі шафи та столи, а також влаштоване вікно роздачі та прийому брудного посуду теж із нержавіючої сталі, що дає можливість безпечно передавати їжу і приймати посуд. Таким чином, сучасне обладнання і сучасний харчоблок дає можливості для закладу, а також для наших кухарів готувати їжу і готовими бути до будь-яких викликів, які готують наш суспільство в плані харчування. Задля безпечного харчування та на виконання завдань санітарного регламенту у навчальному закладі наприкінці минулого року встановили водонагрівач. Тож юні колегіанти та персонал закладу мають змогу нанімити руки гарячою водою. У школі номер 3 колегіумі начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова також перевірила контрольні порції, добові норми, наявність технологічних карток та відповідну документацію, що стосується організації харчування в навчальному закладі. Все затверджено 4-тижневе меню, сезонне, на зимовий період, відповідно на 3 вікові категорії так. І на 4 тижні. Так. Страви, які входять до меню. Угу. Так. І салати. Пішла категорія салатів. Яскраві салати. Бачу, що використовується кольорова капуста. Да. Дуже гарно. І трошечки випічки. Але, звісно, що кількість випічки в цьому році зменшена. Знаю, що ваш заклад один із перших, який почав вже використовувати страви по Клопотенку, і ви вже почали розробляти технологічні картки. Технологічні картки розробляти, враховуючи технологічні картки, розроблені Євгенієм Клопотенко. І от можемо представити вам ці технологічні картки, які розроблені, на яких ми базуємося. А це відповідно дотримання калорійності, ваги, відповідно місту. От, наприклад, бургер абсолютно такий, як у нас подається в школі, такий він так і виглядає, з дотриманням тих всіх вимог і всіх калькуляцій. Наразі ми маємо повний збірник всіх страв Євгенія Клопотенка. Поступово, відповідно, спочатку трішки в зимовому меню, потім уже в весняному меню будуть додаватися ці страви. Уже працюємо над створенням весняного меню. Чим воно буде відрізнятися від зимового? Звичайно, це сезонні овочі, відповідно, які будуть вже більше, звичайно, зелені, більше, ну і різноманітними там додамо ще інші, можливо, страви. Подивимося, промоніторимо, наскільки дітям сподобалось зимове меню. Ми завжди так робимо, ми завжди проводимо опитування, анкетування, батьки, діти, і потім врахуємо побажання дітей, звичайно, до цього додамо необхідні овочі, фрукти вже більш сезонні і, звичайно, що на що націлимо свою увагу, що дітям більше подобається. Тому що меню оновлене, може бути, ну, по-всякому. Вивчаємо зараз цю ситуацію. Батьки сильно переживали, як діти сприймуть зменшення солі, цукру, чи будуть їсти несолоні страви. Як вам вдалося замінити? Я знаю, що соусами, да, заміняють? Заміняють соусами. Ну, звичайно, наприклад, ми притримуємося думки, що треба це робити поступово. От, і я хочу сказати, що в нашому закладі оновлюється меню вже ще з 1 січня минулого року. Тому що тоді вже
більше вивчалися різні бажання дітей, і вже тоді було оновлене меню. І вже тоді у нас було менше солі, менше цукру. Тому коли стала і в цьому уроці вимога така, то ми ще трошечки зменшили. Але прибрати зовсім це ні. Треба поступово дітей до цього звикати. Ну, зовсім не солоне чи зовсім не солодке, звичайно, діти їсти не будуть. Але вони дуже сприймають оце і овочі, і фрукти. Вони сприймають дуже добре салати. По-перше, вони різнокольорові, такі яскраві, і дітям, звичайно, ми знаємо, завжди дитина, вона те, що бачить, їй подобається, вона буде їсти. Те, що їй не подобається, вона їсти не буде. Я більше люблю, ну, борщ і ще люблю вермішель. Чай готують вкусний, смачний. А хто чув щось за Клопотенка Євгена? Клопотенко – це такий ж кухар, який, так скаже, так сказати, запропонував там меню в школах. Угу. Він був наше в кухарі, виступав. Ну, більше я про нього не знаю. А як тобі нові страви від Євгена Клопотенка? Подобаються? Так, да, подобаються. Нам більше почали давати фрукти кожного дня, почали давати чай з імбирем і лимоном, дуже смачно. І почали давати салати з ізюмом, назінням, ну і так. І таким же теж почали давати. Які страви твої найулюбленіші? Мої найулюбленіші страви – це гречана каша, бургер, борщ і курячі стіки. Мені все подобається. Тут в школі годують. Смачно? Так. Да. Мені подобається гречаний суп і гречка, і салати, тому що вони дуже мені смачні. І ще мені подобаються чаї, тому що вони дуже корисні та смачні. Ними можна лікуватися. Мені таке спало на думку, що зі школи дуже везе, тому що тут не тільки смачно годують, та й корисно. В Смілянській школі номер 10, куди теж завітала начальник міського управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трошкова, для школярів готують базове меню та пропонують страви від Євгена Клопотенка на вибір. У нас є капуста тушена з родзинками. На вибір страв. У нас є пиріг пастуший, теж на вибір, рибка. Потім картопляне пюре йде, булгур каша, суп з чечевицею сьогодні і фрикадельна рибна. Директор школи Тетяна Козубенко зміни в системі харчування схвалює, хоч роботи, запевняє, і додалося. Взагалі, впровадження нового харчування – це дуже була відповідальна робота. В школі створена робоча група, відповідно, яка збирається і не один раз, це і приватний підприємець, і завуч, який відповідає за харчування, і сестра медична. І ми разом вирішували, які страви краще дітям давати саме з меню Клопотенка. Ця пробація відбувалася ще із початку вересня. Тобто ми поступово вводили нові страви, дивилися, що дітям більше подобається. І в нас завжди є меню на вибір. Є затвердження відповідне меню за комплексне для дітей, які харчуються на групі продовження. Але діти мають можливість іще і на вибір. Це і котлети з сиром, це по Клопотенку, там є таке блюдо, це і капуста тушкована з родзинками, це і фрітата вже ми пробували, вже вона є, пробували наші діти, це і пастуший пиріг, почали ми вводити супи бобові, салати різні свіжі, і морква із яблуком, які заправляються сметаною, майонез взагалі не використовується. Разом з тим діти полюбляють і випічку, вони дуже люблять, тому випічка теж за новими вимогами. Використовується тільки томатна паста і сметана, ніяких майонезів і кетчупів. І мука йде 50 на 50, цільнозернова. Є на вибір фрукти, мандарини, яблука, банани. І тому діти мають можливість і гарячі страви брати. І чим мені ще подобається, тим, що вони мають можливість, хтось може взяти тільки суп відповідно до тих витрат, які може дитина собі дозволити. Хтось може взяти комплексно, хтось тільки друге. Салати на вибір, плюс є там котлета, чи фрикаделька рибна, чи тушкована риба, чи п'юре і булгур. І ну, це дає можливість урізноманітнити меню. Самі ж учні школи розповідають, що з впровадженням нового меню страви стали смачнішими. Стали смачніше
готувати. Сьогодні надавали макарони і м'ясо по-італійськи з буряком, салат з буряка і компот із житнім хлібом. Це сьогодні давала? А да. Що ти любиш? Ну, це ще мені подобається цей салат із квашеної капусти запечена і з родзинками. А є такі страви, які не подобаються взагалі? Ну, не знаю, може хтось там не любить рибу. Я не дуже так люблю рибу, то риба мені трохи не до смаку. А так, то мені казали, хто люблять рибу, типу, то що смачна, типу, фрикадельки, котлети, це з рибні. Проте педагоги і кухарі в один голос твердять, що смаки дітей переважно формуються вдома, тож закликають батьків віддавати перевагу здоровому харчуванню та прищеплювати дітям правильну культуру харчування. Культура здорового харчування – це має бути в постійному процесі, і вона повинна починатися в родині. Це однозначно, тому що коли ми вивчаємо думки дітей, як вони харчуються вдома, то це переважно продукти швидкого приготування, піци, пельмені, там вареники швидкі. І це, я вважаю, що все-таки треба починати з родини, але так, як ми несемо відповідальність за харчування в школі, то і на нас теж покладається велика відповідальність, тому кожен день ми починаємо з їдальні. І я хочу подякувати шеф-кухарю, приватному підприємцю і заступникам за те, що це велика системна робота, яку ми проводимо разом.